Не встигла нова 3D-ялинка повноцінно засяяти, як вже впала в око місцевим вандалам. А заодно і супутня новорічна ілюмінація. Аби вберегти всі ці конструкції впродовж процесу монтування, який вже, до речі, триває другий тиждень, центральну площу доводиться патрулювати, розповів начальник комунального підприємства «Муніципальний контроль» Антон Завгородній. Ми зіткнулися з такою проблемою, що мешканці нашого міста, зокрема підлітки, вчиняють хуліганські дії, а зокрема ламають самі новорічні іграшки, а також ялинку. Комунальний підприємство «Муніципальний контроль» було проведено низку заходів по виявленню даних фактів, а також по охороні даної ялинки. А також до цих заходів залучаються співробітники Національної поліції. Зокрема, йде вечірнє патрулювання. Під час таких рейдів муніципальні правоохоронці неодноразово помічали осіб, що мали на меті пошкодити і саму ялинку, і навколишню ілюмінацію. У муніципальному контролі нагадали, що такі дії несуть за собою адміністративну відповідальність.